Хороші новини з кіберфронту України. Так, наразі заблоковано близько 2000 ворожих ресурсів із загальною аудиторією в понад 17 мільйонів осіб. А все завдяки небайдужим користувачам тематичних телеграм-каналів, які надіслали майже 4 мільйони скарг на різні інформаційні ресурси російських окупантів. Працює ще один чат-бот для громадян – «Народний месник». Сюди надсилають інформацію про пересування ворожої техніки, російських військових та їх поплічників, виявлених мародерів або ж знайдені нерозірвані боєприпаси. Всього ми отримали понад 47 тисяч повідомлень, серед яких було чимало корисних даних. Долучитися до кіберборотьби з російськими окупантами та антиукраїнською пропагандою може кожен інтернет-користувач. Для цього необхідно лише підписатися на вказані телеграм-канали та чат-боти.